У Хмельницькому розпочалася цьогорічна боротьба з борщівником. Днями зробили перший покіс небезпечної рослини, розповідає начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. За його словами, за тиждень планують косити вдруге, поки не зацвів. Основне завдання при викошуванні борщівника, якщо з ним боротися, щоб він не розмножувався і ті локації, де він є, гинули, викошувати його до початку цвітіння. Можна викопувати його, але викопувати можна тільки на тих локаціях, якщо він десь тільки з'являється. Якщо ми говоримо про земельну ділянку площею гектар або кілька гектарів, яка повністю заражена цією рослиною, то викопати її неможливо. У місті налічується 30 великих локацій, де росте борщівник. Протягом року там кілька раз проводитимуть викошування, аби не допустити розповсюдження росту рослини, каже Василь Новачок. Найбільші локації у нас вздовж річки Південний Буг, біля Старокостянтинівського шосе, в мікрорайоні Гречани. Велика локація у нас є в масиві індивідуальної забудови Катіонівський, там вулиця Роздільна. Величезна земельна ділянка також заросла борщівником. Вздовж західного окружної також є ділянка. В центрі самого міста, біля залізного містка, біля Таврієве. Борщівник – отруйна рослина, при контакті з якою виникають опіки, особливо, коли шкіра волога, каже завідуюча сімейної амбулаторії Наталія Стефанович. Речовини, які місяцями борщівнику, вони найбільше проявляють свою активність під дією ультрафіолета. Тому треба просто протерти це місце ушкоджене, накрити тряпочкою, і, звичайно, добратися до того місця, де є вода, проточна вода, і як можна більше промити уражену ділянку водою, можливо, туди додати невелику кількість соди, або навіть, звичайним милом обробити цю ділянку. Вона радить після надання невідкладної допомоги звертатися до лікарні. Ушкоджується ділянка тіла, там починається запальний процес, піднімається температура тіла до 40 градусів, людина стає дуже млява, загальна слабкість. Ці ділянки, які уражені, вони токсини виділяють. Звичайно, це впливає на нирки. Якщо це не лікувати, якщо велике масове ураження, то це може призвести, звісно, до летальних випадків. Минулого року на викос борщівника з бюджету міста витратили понад 300 тисяч гривень. Цього року взяли 400 тисяч. Використовувати отруйні хімікати для знищення рослини в межах міста заборонено, каже Василь Новачок. Додає, викошування борщівника з часом зменшує площі його розповсюдження. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.